Коротко повторю, що говорив президент. Власне, ізоляція, потім санкції, власне, гарантії нам колективної безпеки. Ну і зауважив, зокрема, про те, щоб зрозуміло, чому не буде перемов, якщо Росія зараз піде на визнання наслідків референдумів та долучення земель. У цій формулі, скажімо, є, на ваш погляд, те, що треба розставити у якомусь певному порядку? Чи ці всі елементи, котрі називає президент, вони, по суті, мають діяти одномоментно і розвиватися кожен у своєму напрямку? Ну, в першу чергу, президент висловив чіткий комплексний підхід до реалізації заходів, які дійсно потрібно задіяти на рівні Ради безпеки ООН і Генасамблеї ООН, і країн-учасниць, якраз різних клубів, Європейського Союзу, країн двадцятки, сімки, тобто всі моделі, які повинні змусити Росію відступити, припинити агресивні дії і, зрозуміло, в перспективі провести всі заходи по зменшенню якраз позиції і агресивної позиції Росії, а в перспективі десь, може, падіння навіть режиму Путіна, тому що він вже однозначно вибрав позицію агресії, захоплення територій, відпрацювання і навіть фейкових юридичних механізмів чи з референдуми, практично заняття конкретних територій України і, зрозуміло, навіть застосування ядерної зброї. Але пріоритети повинні виставлені сьогодні бути надзвичайно ефективно і виходячи з порядку дня. Сьогодні Росія проводить референдум. Сьогодні вона фактично відсікає території України, намагається 30 вересня вже проголосити про те, що ці території стають територіями Російської Федерації. Це фактично за рахунок агресії, за рахунок війни, за рахунок моделей окупації. Вони проводять таку ситуацію, яку фактично не сприймає весь світ. Але це дуже важлива складова, що під це він загрожує ядерною зброєю. І це якраз той формат, який першочерговий, те, що ми сьогодні говоримо, що ж першочергове. Це недопущення реалізації Путіним агресивної політики і застосування тактичної ядерної зброї проти України. Повинна бути єдина формула, яка повинна підтримана бути сьогодні, і активна робота проводиться і з американським керівництвом, британським, Європейського Союзу, всіма керівниками. Є це Китай, це Туреччина, це Японія, це Бразилія, це ті країни, які фактично визначають світову перспективу. Щоб на першому рівні однозначно лідери країн світу жорстко заявили Путіну, якщо перейдеш цю межу, застосуєш ядерну зброю, перше, це буде зворотні потужні удари щодо Росії самої, і це відповідно по всім оперативним каналам повинна поступити ця позиція. З іншого боку, фактично всі країни відмовляються не тільки від співпраці, а формують позицію до Росії як агресора, включаючи і Китай, і Туреччину, і Індію, і тих умовних партнерів, на яких сьогодні ще надіється Путін. Така позиція консолідована не МЗСів, наприклад, не тільки міжнародних організацій, а лідерів країн світу, які фактично мають потужний і ядерний потенціал, економічний, від яких залежить багато Росія, і до яких, якщо це буде консолідована позиція всіх країн, не тільки західного світу, це дуже важливо, але й інших країн, але це повинна бути спільна дія, вони дійсно зможуть зупинити Путіна. Я знаю особисто. Він тільки реагує на суперкритичні аргументи. Всі критичні аргументи повинні бути підготовлені і заявлені кожним керівником персоналу. Мало того, другі країни, учасниці особливо ядерного клубу, особливо США і Британія, повинні казати, як вже говорять по різним каналам, при застосуванні ядерної зброї проти України буде проведений системний ядерний удар по центру прийняття рішень Росії. Цього він боїться 100%. Він не самовбивця. Я пам'ятаю різні фобії його персонально, а з іншого боку, ми навіть бачили ззовні, коли він приймав там Макрона за столом за 15 метрів, виховаючись від ковіду, коли буде загроза ядерного удару зворотнього, це буде реальний важіль впливу. Але з іншого боку, першочергово, це персональні дії лідерів країн і не тільки західного світу, до яких він має відповідно відразу або фобію, або розглядає як ворогів. Це консолідована позиція, вона не ґрунтується тільки на підтримці України. Це фактор як важливий, тому що тут центр якраз знаходиться дестабілізації і війни. Але це і позиція захистити себе. І Китай, і Індію, і Європу, от інші народи. Тому що початок ядерної війни – це фактично початок кінця людства. Моделювали ситуацію в США в свій час, керівники Пентагону, відповідно, і ЦРУ. Війна між Росією і США – приводить до знищення людства, тому що задіються тоді величезні потенціали. Початок може тактична ядерна зброя. Оцього не треба допустити. І країни-учасниці повинні всі однозначно об'єднатися і поставити Путіна на місце.
персонально, не через когось там, чітко йому розвістити наслідки, показати механізми і виход з ситуації. Він любить ці виходи. Зрозуміло, це вивод всіх війн з території нашої держави, формування сектора безпеки в цілому і по Україні, але і новий світопорядок, який гарантував би ці моделі безпеки, це умовно Хельсинські угоди 2, які повинні бути, і Путіна визначено місто як агресора. В нього вибору не буде. Тому в даній ситуації, я думаю, такий механізм сьогодні напрацьовується. Ми активно діємо по всім секторам, на міжнародних, внутрішніх. І третій фактор – це успішні дії Збройних сил України на фронті. Це дуже важливий чинник, який сьогодні змусить не тільки Путіна, але і оточення його, і навіть великі еліти, які там є, прийти до того розуміння, що перспектив виграти немає. Може бути величезна відповідальність і воєнна, і судова відповідальність. І тому зрозуміло, в цій ситуації треба сформувати ті моделі безпеки переговорного процесу, які звільняють державу, а перспективи, ми бачимо, все одно цей режим паде. Але до цього треба ще прийти через часткові випробування. І воєнні, і дипломатичні, і міжнародні, і оперативні. Це сьогодні величезне завдання не тільки виживання, а великих перемог і України, і всіх цивілізованих країн світу.